18 ЄРДР відкрито за кваліфікацію злочину, це в більшості підкуп виборців, 160 кримінального кодексу стаття. 3 у нас хуліганство, 296 стаття. Порушення перешкоджання журналістській діяльності одна, ну і інші там, умисне пошкодження майна. Подій у нас зареєстровано 224 в єдиний журнал обліку. Кожна подія уважно розглядалась. Якщо було виявлено порушення законодавства, то приймалось відповідні рішення. Особовий склад готовий до проведення виборчої кампанії безпосередньо дня виборів. Було проведено ряд навчань з особовим складом, з керівництвом Головного управління Національної поліції і територіальних відділів поліції. Дуже ефективно, я вважаю, дуже правильно. Ці навчання також були спільні з опорою. Сьогодні ми від опори також отримуємо пам'ятки для поліцейських, які будуть у кожного на виборчій дільниці алгоритм дій.